Олександр став донором, але не дочекався одужання сестри. Загинув на фронті. У Черкасах зробили пересадку клітин кісткового мозку жінці від рідного брата. Той приїхав з передової, щоб здати необхідний матеріал. Клітини заморозили і прооперували пацієнтку, коли її стан це дозволив зробити. Тепер Валентина Чувізова обіцяє жити життя за двох – і своє, і братове. Дуже добре. У Валентини плановий огляд після операції. Торік у травні у неї виявили гостру мієлоїдну лейкемію. Після 3 хіміотерапій знадобилась пересадка кісткового мозку. Як донор підійшов брат, та він у цей час був на фронті. Одразу погодився, це без питань. Він каже, ну, побистріше, тому що тут таке робиться, що ну, неізвісно, чи... Получиться здати, бо ми хотіли якби живі клітки підсадити. Брат приїхав з передової, але зробити пересадку одразу не змогли. У Валентини погіршився стан. Дуже багато ризиків, якщо він поїде назад в військову частину, чи відпустять його через місяць, наприклад, чи через 2, тому що ну, дата трансплантації стала така не встановлена і ми не знали, на коли точно це вдасться провести. Саме тому було прийнято рішення проводити забір клітин із подальшим замороженням. Донорські клітини таки заморозили, і то була остання зустріч жінки з братом. Я його останній раз бачила, коли він був тут на здачі клітин. І він поїхав знову туди, питався скоро. Чи скоро вже пересаджувати, йому об'ясняю, що це не так швидко. Як людина він не розуміє, як воно тут все... І він каже, я хочу побачити, як це воно тобі поможе. Олександр загинув на Донеччині 5 вересня. Наприкінці жовтня Валентині зробили пересадку кісткового мозку з його заморожених клітин. Нині її стан стабільний, хоч попереду довга реабілітація. Жінка вже вирішила, що відтепер житиме життя за двох – і своє, і брата. Я думаю, він з неба тут дивиться. Радіє за мене, тому що він дуже хотів, щоб я вилікувалася. І буду якби втілювати його якісь такі, що він, може, не зробив при житті. Ірина Васюра, Денис Кононенко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.